Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Еквадор веде переговори з Сполученими Штатами Америки про передачу шести зенітно-ракетних радянських комплексів ОСААКМ, які згодом можуть бути передані Україні. Ця потенційна угода угода є частиною домовленостей між Еквадором та Сполученими Штатами Америки про обмін військової техніки, оголошених у січні 2024 року. Технічний стан комплексів невідомий. Зенітно ракетний комплекс ОСААКМ Еквадорської армії були взяті зі складу 2114-го дивізіону 21-го полку протиповітряної оборони Таура. У 2020 році розпочалася модернізація комплексів, але роботи були зупинені через повномасштабне вторгнення так званої Росії в Україну в лютому 2022 року. Цікаво. Що Еквадор придбав зенітноракетні комплекс тирадян цього зразка ОСААКМ в Україні в 90-х роках минулого століття, передача цих комплексів Збройним силам України значно посилить українську систему протиповітряної оборони. Видання Дефенс Експрес не може ані підтвердити, ані спростувати цю інформацію. Проте, якщо це станеться, це буде не перший екзотичний варіант допомоги Україні з системами протиповітряної оборони. Наприклад, у квітні 2023 року з'явилися дані про те, що Україна могла отримати ракети до зенітно-ракетного комплексу Осакам від Йорданії. Це підтверджував пустельний камуфляж на контейнерах. У березні 2022 року видання за Street Journal писав про ймовірну передачу Україні Сполученими Штатами Америки зенітно-ракетного комплексу радянського зразка. За даними з відкритих джерел, Армія США має на озброєні зенітно-ракетні комплекси ОСААКМ Стріла 10 та С-300. Передача зенітно-ракетного комплексу ОСААКМ Україні з Еквадору через США буде значним кроком у посиленні української протиповітряної оборони. Ці комплекси знайомі українським військовим, тому не потребують додаткової інфраструктури для навчання та обслуговування.